Іграшки для онкохворих дітей збирає благодійний фонд «Янгол життя». Скринька з ними стоїть в дитячій обласній лікарні у маніпуляційному кабінеті гемовідділення. Тут від раку лікується близько 20 дітей. Після маніпуляцій за хоробрість малеча може обрати вподобану річ. Принести іграшки можна за адресою Велика Перспективна, 84. Контакти для зв'язку ви можете побачити на екрані. Тут є певні обмеження, ми просимо, щоб це були нові іграшки, тому що дітки мають дуже низький імунітет у зв'язку з проходженням хіміотерапії, променевої терапії. Бажано, щоб це були не м'які іграшки, а такі, що можна обробити якимось антисептиком, скажімо так. Ми просимо і для хлопчиків, і для дівчаток це можуть бути маленькі конструктори, набори для творчості. Для дівчаток це може бути якась дитяча косметика.